Вулиця Троїцька, 32А. Пані Оксана живе у квартирі на 9-му поверсі. Розповідає, ремонту покрівлі чекали довго, але згодом дах почав протікати знову. Вроді як повинно було бути ідеально, але в ітогі ми одразу ж почали визивати їх. На площадці протікало це все. Нічого не говорили, щось робили. Тече і зі стелі в під'їзді, і у квартирах. У Ольги Володимирівни на стінах мокрі шпалери. Це не такий дощ, один раз ринула, дві хвилини пройшло, і ото мене отак от побіжало. З 2017-го будинок на балансі компанії «Місто для людей». Про дірявий дах житловики знають, бо нещодавно отримали звернення мешканки. З нею одразу не зв'язались, і вона вирішила, що кришу ремонтувати не буде. Це не так. Заявка прийнята в роботу, буде проведено комісійне обслідування. В грудні ми проводили ремонт над 71-й, 72-й квартирою. Підрядчик дав гарантію на ремонт кровлі. У компанії наголошують, уже цього тижня комісія має оглянути дах і вирішити, чи ремонтувати знову. Валентина Чурікова, Нестор Бондаренко. Інформаційна програма «Дзеркало».